Ми сьогодні живемо в історичній події на етапі завершення децентралізації, де сьогодні буде скорочена районна державна адміністрація, районної ради вже немає. Тому сьогодні вже жителі Татарбунарського району живуть у Білгород-Дністровському районі. Також це теж історична подія. Я на цій посаді працював і хочу подякувати саме тим людям, які мені довірили знову цю посаду. Я готовий виконувати ту роботу, яку ми будемо спільно працювати з жителями наших сіл і будемо працювати з депутатським корпусом. Головне моє бачення – це в першу чергу дорога від Лиману до Катранки, тому що наші курорти, які сьогодні є на території нашої громади, вони повинні розвиватися. Проблем дуже багато, це і дитячі садки, і школи, але спільно, я думаю, що ми ці питання будемо вирішувати. Сьогодні також стоїть велике завдання не тільки перед мною, перед депутатським корпусом, звернутися знову до обласної ради, звернутися до депутатів Верховної Ради стосовно до закінчення будівництва дороги саме від Лиману до Росейки. Це також курорт, який з'єднує наші села і це наша громада, тому що ми повинні розвивати саме курорт Росейка також, як і Катранку. Сьогодні я, як голова громади, хочу запевнити кожного жителя. Людей ділити на Приморське, чи ця людина з Лиману, чи ця людина з Тропівки, ми цього не будемо. І хотів би звернутися також до депутатського корпусу, що у нас спільна громада, спільне майно і спільне бачення в розвитку нашої громади. Громада – це не тільки голова, громада – це не тільки депутати, а голова – це кожен житель, який живе в цій громаді.